Вітаю вас, друзі! Триває героїчна оборона України від російських загарбників. Ворог несе величезні втрати. Станом на сьогодні є вже більше 12 тисяч загиблих російських окупантів на нашій землі. Проте проблеми у загарбників є не лише в Україні. Но россиянам в Европе сейчас непросто. Мне очень обидно, что мы живем в такой стране. Русских дипломатов выслать, русских студентов выгнать, русских сотрудников уволить. Более 250 компаний сообщили об уходе из страны. Російська Федерація вже обігнала навіть Північну Корею та Іран за кількістю санкцій, які проти неї були застосовані, та вийшла на перше місце. Ну, хоч десь росіяни перші. Ну и против России мировым сообществом введено больше всего санкций. Вот это приходится констатировать. Як там казав Владимир Путін, усе йде чітко за графіком та за планом. Завдяки діям Владимира Путіна Російська нацистська Федерація наближається до свого краху. Об этом говорит весь ход операции. Она идет просто по плану, вот по графику. Підписуйтесь просто зараз на мій канал, тисніть лайк до цього відео та традиційно залиште під ним будь-який свій коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. І пізніше тут будуть також субтитри російською і англійською мовою, тому обов'язково поділіться цим відео у ваших соціальних мережах. І поговоримо детальніше про те, які проблеми зараз почались у Російської Федерації у зв'язку із тим, що вона напала на Україну. У російських загарбників за кордоном масово конфіскують майно. 3 корабля и 1 яхта российские задержаны. Конфісковане майно може насправді ще послужити хорошим цілям. Його можуть використати для того, аби прихистити українських біженців. Глава британского Минюста поддержал идею либеральных демократов отбирать недвижимость у российских бизнесменов, попавших под санкции, и селить в их дома украинцев. Дуже сумні російські пропагандисти із жалем констатують, що подекуди їх навіть відмовляються лікувати за кордоном. Российским пациентам будет отказано в лечении незамедлительно. Украинским пациентам мы, разумеется, будем рады. Та це тільки початок. Зовсім скоро російським окупантам і усьому, що з ними пов'язано, взагалі не залишиться місця у цивілізованому світі. Можно не сомневаться, что это только начало. Российскую культуру вообще будут репрессировать в широком диапазоне. Тим часом Владимир Путін рішуче відповідає на західні санкції та продовжує застосовувати санкції проти самих же росіян. Владимир Путин подписал указ о применении специальных экономических мер. До конца года необходимо обеспечить запрет на вывоз за пределы России, ввоз на территорию страны продукции и сырья. Правильно, росіянам продукти не потрібні, нехай їдять свій руський мір. До санкцій проти росіян також долучились і уральські авіалінії. Уральские авиалинии прекращают полеты в Египет и обратно до конца мая. Російські літаки майже нікуди не можуть вилетіти за кордон, тому що там на них також чекає конфіскація. Самолет этой авиакомпании задержан в Египте. Возможная причина – требования иностранного лизингодателя. Проблеми, які виникли у Російській Федерації у зв'язку із її атакою проти України, на собі відчувають вже і прості росіяни. Ціни зростають просто космічно. Рост цен, он сейчас уже чувствуется? Да. Народ, вы серьезно? Вы это серьезно? Вы посмотрите ценник на детскую смесь. 4000 рублей. 4. Але знову ж таки, це тільки початок, тому що вчора росіяни отримали взагалі нищівний удар. Від них йде Макдональдс. И список этот все еще пополняется. Вот, допустим, сегодня Макдональдс объявил о временном закрытии в России 850 ресторанов быстрого питания. Остались мы, ребята, пока что без Макдака. Це справжня трагедія для новітніх нацистів. Вони тепер ніколи не зможуть зробити ось отак. Еспресо. На десерт вечір пиріжочок скуштуєте? Пиріжочок? Добре. На екранчику замовлення вірно? Щойно було оголошено про те, що Макдональдс зупиняє свою роботу на Росії, так росіяни одразу ж побігли ставати у черги, щоби востаннє спробувати картоплю фрі.
вони вже починають через оголошення, через інтернет продавати дефіцитну їжу з Макдональдса. Та ви, друзі, не подумайте, що негативні наслідки після цього полягають тільки у тому, що руський Ванька не зможе з'їсти бургер. Усе набагато гірше для росіян. То это, конечно, катастрофа. Знаете почему? Во-первых, потеряют работу 62 тысячи сотрудников, да, где-то приблизительно. Величезна кількість росіян залишиться без роботи, а це також означає, що податків до російського бюджету буде йти значно менше, що в свою чергу потягне зниження заробітних плат для військових, для медиків і для інших бюджетників. Ежегодно Макдак отчисляет 167 миллиардов рублей налоговой выплаты бюджета. И это плюс еще и подоходный налог. Та і це не все. Через те, що Макдональдс припиняє свою роботу на Росії разом із KFC, там зараз будуть страждати і ще місцеві господарства, які виробляли, наприклад, м'ясо для бургерів у Макдональдс. По цепочке ударит по всем. Смешного здесь вообще ничего нет. Чому це тут нічого смішного немає? Ми із хлопцями, коли почули цю новину, то дуже довго сміялися. 850 ресторанов Макдака закроют почему-то. Это почему, девчонки? Я не знаю. Почему? Дуже складне питання. Росіяни ніяк не можуть зрозуміти, що таке причинно-наслідкові зв'язки. Це коли російська армія нападає на Україну, і тоді Російська Федерація отримує санкції та отримує величезні збитки. Але росіян людське життя не турбує. Їм плювати на те, що їхні солдати вбивають в Україні мирних людей. Їх турбує те, що коли вони підуть до торговельних центрів, то там не буде що пожрать. Во-вторых, вы представляете, что такое удар по торговым центрам? Вот нахрена торговый центр, да, если там нет ничего пожрать. Дивіться, яка цікава ситуація виходить. Ватажки російських окупантів на окупованих територіях Донецької та Луганської областей, які себе називають так званими ДНР та ЛНР, мріяли про те, щоб їх приєднали до Росії, щоб вони стали жити так само, як живуть на Росії. Але після всього, що зробив Путін, уся Росія перетворюється на одне велике так зване ДНР. Але нічого, росіяни можуть брати приклад із окупованого Донецька та ходити їсти у Донмак. А краще нехай вчаться їсти кору, тому що скоро їм це вміння знадобиться. Но у нас очень много бедных уже, а скоро они станут нищими. Владімір Путін дуже часто любить розповідати, що у всьому винен поганий Захід, що це інші країни хочуть знищити Росію, що Сполучені Штати Америки зичать Російській Федерації тільки зла. Але у реальності так виходить, що своїми діями Владімір Путін найбільше якраз і шкодить Росії та росіянам. Головний ворог сьогодні для росіян, який робить їхнє життя нестерпним, це не НАТО, це не Європейський Союз і не Сполучені Штати Америки, це і сам Владімір Путін, завдяки якому справи у простих звичайних росіян все гірше та гірше. Вот у меня 4 детей, да, и там до 14 года я себя чувствовал нормально. А сейчас вот мне 55 лет, я вот таскаю на горбу, щоб, кормити їх. Якби росіяни були вільними людьми, такими як українці, то вони би вже не терпіли би оцих знущань і скинули б Владіміра Путіна, завдяки якому у них справи котяться вниз. Але вони раби, раби не здатні на повстання, раби можуть тільки терпіти. На огороды пойдем, будем сажать и так далее, и так далее. Будем что-то предпринимать. Русский народ изобретательный вообще-то. Оскільки вони терплять Путіна, голосують за нього на виборах, підтримують його і зараз закривають очі на те, що російська армія вбиває мирних людей в Україні, вони на все це безперечно заслуговують. Вони самі відмовляються від боротьби за свої права. Не все хорошо так, ну,
От нас ничего не зависит. І саме тому, друзі, ми із вами приречені на перемогу. Ми переможемо, ми виб'ємо російських окупантів із нашої землі. А Російська Федерація рано чи пізно припинить своє існування у її нинішньому вигляді. Тому що нація рабів ніколи не здатна перемогти націю вільних людей. Слава Україні, друзі! Борімося та поборемо!